Україна перемогла Португалію з рахунком 2-1 і гарантувала собі вихід на Євро-2020. Одразу після матчу Шевченко підбіг до Кріштіану і щось йому сказав, і я чекаю ваші варіанти у коментарях. А ось декілька моїх. Ей, Кріш, непогано ми вас роз'їбали сьогодні, да? А я казав, що Мессі краще. Ну знаєш, низький такий. Все, гуляй. А я краще в серії А грав. І команда у мене краще була. Ти на ось такому рівні приблизно. Іди вчися. Чуєш, там Притула Португалію купив. Тому там комплект жовто-синьої форми під твоїми речами лежить. Одягайся. Кріш, іди сюди. Дещо важливе скажу.